Ювілейна територіальна об'єднана громада складається з 25 депутатів, які із них на сьогоднішній день 13, більша половина вибрані самовисуванням. Тобто, от, часть депутатів пішли по партійних списках. За період півріччя роботи ювілейної територіальної громади ми затвердили 12 програм, які спрямовані на розвиток територіальної громади, в якій приймали активну участь наш депутатський корпус. Кожен депутат виносив свої пропозиції по своєму округу, і всі ці пропозиції, прохання, бачення, всі ці питання внесені у програми, і на сьогоднішній день кожен депутат ці програми контролює і звітується перед депутатським корпусом, і на сьогоднішній день дуже жваво в нас іде розгляд питання, звітує перед своїми виборцями. На сьогоднішній день дуже жваво йде обговорення створення ОСББ. От, і на сьогоднішній день мешканці селища Ювілейного приймають таке рішення, щоб ми залишилися зі своїм ЖЕКом, тобто, який би перейшов би в управляючу компанію. І селище наше процвітає, селище наше дуже гарне, воно дуже чисте. І тому більша половина мешканців залишається при КП ЖЕК номер 1 на сьогоднішній день. На сьогоднішній день я працюю секретарем селищної ради. Я об'єдную депутатський корпус в один такий сплочений кулачок, який працює під моїм керівництвом, виносять свої пропозиції, свої бачення, це все готується в паперовому вигляді, виноситься на сесію, розглядаються ці питання, проводяться засідання постійних комісій депутатських, і практично всі питання, які виносяться депутатами, вони мають позитивний результат. Я, наприклад, на сьогоднішній день депутат приватного сектора, і порівняно з прошлим, минулим созивом, округ почав процвітати. Збільшилися дитячі майданчики, появилися спортивні майданчики, благоустрій території. За рахунок місцевого бюджету, за рахунок коштів місцевого бюджету, за рахунок депутатського корпусу, за рахунок селищного голови і виконавчого комітету. Депутат на сьогоднішній день на округі повинен і є на сьогоднішній лідер, тому що от депутата на сьогоднішній день в об'єднаній територіальній громаді, тому що депутатський корпус був ініціатором об'єднання територіальних громад, і порівняно з минулим созивом, то цей созив став набагато краще, набагато плідніше працювати, і робота депутата на сьогоднішній день ми бачимо селище Ювілейне. Збільшення місцевого бюджету, збільшення фінансування на благоустрій, на культуру, на освіту, на оздоровлення, на проведення заходів святкових. Роль депутата в об'єднаній територіальній громаді – це лідер громади, лідер округа, тому що депутати, які прийшли на цей созив, вони були ініціаторами прошлого скликання для об'єднання територіальної громади. Тобто дві громади об'єдналися, і лідером в цій об'єднаній громаді були депутатський корпус. На сьогоднішній день він у нас дуже, дуже сильний, дуже працьовитий, дуже актуальний. Депутатський корпус змінився, дуже багато влилося молодого покоління. Тобто у нас депутатський корпус від 30 до 78 років, а це забирає усі версти населення. От нуля народження і до пенсійного віку. На сьогоднішній день у нас дуже плідна взаємодія, тому що всі питання, які розглядаються колегіально на виконавчому комітеті і на раді, прийшли виконавчий комітет, прийшли люди, які спеціалісти, які на сьогоднішній день бачать проблеми селища Ювілейного, починаючи від землі і закінчує благоустрім території. Тобто є свої фахівці, які приймають активну участь у розвитку громади. Депутат в тих громадах, в тих селищних радах, які на сьогоднішній день не об'єдналися, депутат повинен бути першою людиною на селі, на округі. І від депутата залежить донести до населення, до мешканців, до виборців, що все-таки об'єднана громада – це сила. Об'єднана громада – це розвиток. Об'єднана громада – це майбутнє нашої, так сказати, держави. І на сьогоднішній день збільшилося і фінансування, і на сьогоднішній день і освіта, і культура. І це видно на сьогоднішній на нашому місцевому бюджеті, який зріс у багато разів. На сьогоднішній день у нас бюджет 242 мільйона. Ми такого бюджету навіть в мріях не могли колись бачити. Були, що ми можемо на сьогоднішній день так працювати. Тому я вважаю, що селищні ради, які не об'єдналися, повинні цього не боятися. Вони повинні йти ціленаправлено, пояснювати виборцям, мешканцям,
що це перспектива, це майбутнє нашого, так сказати, розвитку і розвитку України. Коли до нас звернувся голова селищної ювілейної селищної ради Камінський Іван Миколаєвич з пропозицією на об'єднання, ми підтримали цю пропозицію. Ну, по-перше, ми хотіли зміни на краще. Ми розуміли, що самі ми не виживемо з таким бюджетом, як у нас. Ми сама бідна була сільська рада в районі. А Івана Миколаєвича я знаю особисто з 1986 року. Ми в місті працювали, я знала його як порядну, добросовісну людину, і те, що він пообіцяв нашій громаді, я була впевнена, що це все буде виконано. Тому мені легко було агітувати людей, йти на об'єднання, люди підтримали це, і ми вже бачимо результати цього об'єднання. У нас вже і ремонтується школа, і міняються вікна на школі, спортивна площадка почала, вже вчора почали зводити. Об'єднання дало нам кошти. Це перше і, напевно, одне із основних. Потім підключилися депутати, підключилися громадські організації до цього процесу. Ми побачили результат, вулиці стали освітлюватися, стали ремонтуватися соціальні об'єкти. Ми побачили, що не стоїмо ми на місці, що в нас збільшилися можливості, і всі активно включилися в роботу, щоб підтримати цей процес, щоб він не зупинився, а розвивався. І вже перші результати ми бачимо. Ми йдемо до людей, ми пояснюємо, що нам дало це об'єднання. Та і люди самі бачать ці результати, і вони підтримують нас, депутатів. Ну, в основному ми згуртовуємо людей на цей процес, щоб вони не стояли осторонь, а теж підключалися до цього процесу. От, тому що я от бачу, поставку ви у нас були, якщо молодь сама його зробила, вона і підтримує порядок, і вона зацікавлена в тому, щоб цей об'єкт розвивався, так і в остальному, якщо люди підключаються до якогось процесу, чи будівництва, чи капітального якогось ремонту, якщо вони туди вклали свій час, свої сили, то вони і підтримувати будуть цей порядок. Я б приймала саме непосередньо участь у цьому процесі, у нас було обговорення, громадські слухання, і ну, були такі моменти, коли ми просили людей, якщо ви не розумієте переваг цієї децентралізації, то повірте нас, ми спілкуємося більше і більше знаємо, нас і на навчання запрошували. І якщо що-то не розумієте, просто повірте нам, що це буде краще для громади. І громада повірила. Ну, в нас дуже багато молоді, ініціативної молоді, яка розуміє трошки більше, ніж наші люди похилого віку. І молодь підхватила, перша підхватила. Зразу пішли ми за цим процесом. Ми навіть не думали і неділі. От сьогодні нам поступило, пропозиція поступила, уже на другий день, уже була ініціатива депутатів, уже були у нас сесії, громадські обговорення, звернулися ми до ювілейного, і нас громада, дякуємо їм, підтримала. Ми приймаємо, ну, я особисто як депутат, і ще у нас є депутат від нашого села Степове, ми приймаємо активну участь в усіх засіданнях комісії, які тільки проводяться тут, в засіданнях виконкому, ми теж не пропускаємо їх. Нам так краще, тому що ми на комісії ми обговорюємо питання і проблеми виділення коштів. І тут же ми йдемо в виконавчий комітет на засідання і бачимо, як воно виконується. Ми цей процес не упускаємо, приймаємо саму активну участь і в розробці планів, і у її реалізації. Я була на навчанні, яке організовував нас Офіс реформ, були при Академії при Президенті України. І там ми спілкувалися із багатьма такими ж, як і я, і виконуючи обов'язки старости, і колишні головами сільських рад. І
залишала я, і вони просили у мене, щоб я залишила їм свої контакти, телефони. І зараз до мене от з Петриківки вже приїжджали, з Солоного вже дзвонили, зустріч назначали. Я їх питаюся, переубідить, що об'єднання, ідіть, не бійтеся, це не так погано і не так страшно, як ви думаєте. Головне, построїть дружні взаємозв'язки, наладить контакти, довести те, що ви хочете, те, що ви бачите. От я думаю, що та громада, з якою ви йдете на об'єднання, зрозуміють ваші позиції. Я можу вже впевнено говорити, що ми не даром пішли на це об'єднання. Ми маємо вже результати. Причому не можна сказати, що це перші результати. Це великі результати. Для нашого села це дуже велике, тому що ми нас всього за 20 років освітлювалося тільки дві по пів вулиці. А зараз у нас вже і вулиці ці закінчені дві, щоб ми почали, і вже новий центр вже у нас освітлюється, у нас вже і спортивна площадка, у нас вже і ремонт школи. Це те, яке ми не могли собі дозволити раніше. Роль депутата дуже велика, тому що депутат є депутатом, але за нами наша громада, наші виборці, наші люди, з якими ми повинні працювати і мати гарну, приємну розмову. Я, як вихователь дитячого закладу, вкладаю в свою роботу велику душу для того, щоб наші діти, наше майбутнє цвіло і процвітало. В народі кажуть, що діти плачуть одинаковою мовою, але мова мати, дружби, сім'я звучить по-різному. І ми, як депутати, вкладаємо великий зв'язок між батьками і дітьми. Батьки наших дітей – це наші виборці, це наша молода, красива, гарна громада, яка брала активну участь у обговоренні, об'єднанні нашої територіальної громади. Душа в дитинство лине, наче в вирій, бо на землі тепло тільки там. Це діти, це ми, це наша молодь, це сьогодення, це чисті вулиці, гарне світло, це квіти, це насаджені дерева, це те, що ми маємо зараз і будемо мати обов'язково в майбутньому. Ми любимо наше селище, ми любимо нашу велику, об'єднану, дружну селищну громаду, тому що ми сім'я і ми одна велика дружня родина. Велика робота запланована і велика робота зроблена. Я хотіла сказати про те, що навесні цього року ми великою об'єднаною нашою депутатською сім'єю і нашими виборцями посадили велику кількість дерев на території нашої селища. І в цих деревах обов'язково пташки зіб'ють гнізда. Наша молодь буде поливати їх, милуватися тим, що було зроблено завтра. І те, що буде післязавтра, через рік і через багато років. Разом з великою громадою, з великою любов'ю ми садили ці дерева. І це буде, це, ви знаєте, робить колектив, робить сплановану роботу. І ми разом один з одним спілкуємося, один одному посміхаємось і робимо велику справжню роботу. Я являюсь членом економічної комісії. Ви знаєте, дуже великі кошти виділяються на дошкілля, виділяються на школу, виділяється на будівництво нового дитячого закладу. І хочу сказати 2-3 слова згідно мого колективу, дитячого закладу «Червоної шапочки». У нас в дитячому колективі зроблені великі гарні навіси в сучасному виконанні. В нашому дитячому закладі була поміняна теплопостачання, замінені труби, поставлені нові сучасні батареї, зробили фільтри води. Харчування в нашому дитячому закладі дуже прекрасне. І хочеться сказати про те, що 50% затрат цього харчування сплачує ювілейна об'єднана селищна громада. 50% платять наші батьки. Харчування у дітей достатньо калорійне. Соки, фрукти, питна бутильована вода – це теж велика підтримка нашим молодим сім'ям, які проживають у нашому селищі. Запланована велика реконструкція нашого дитячого закладу. Запланована добутова спортивного залу, актового залу. Також виділені кошти для реконструкції дитячого закладу «Сонечко», який знаходиться у селищі Степовому. Це теж велика, гарна,
робота, і вона буде мати свій сенс обов'язково, тому що ми разом, ми маємо кошти. І наш голова Іван Камінський до цього прикладає дуже великого зусилля, тому що він знає, що майбутнє за нашими дітьми, майбутнє за молоддю. Зараз ми знаходимося в тренажерному залі, який був відкритий одновременно з об'єднанням громади. Построєний тренажерний зал для мешканців об'єднаної громади. По рішенню сесії депутати изъявили желание, что вся бюджетная сфера занимается в тренажерном зале бесплатно. Громада платит, ну, такие, лишь бы окупать то, что затрачивается, коммунальные услуги. Электроэнергия, вода, отопление. Но у нас поселок молодой, основные жители, у нас молодежь. Все делится для молодежи, для подрастающего поколения. В зимнее время в нашем тренажерном зале находится буквально до 100 человек молодежи, естественно, разбитые по дням, в основном школьники. Это очень большое дело для того, чтобы, как говорится, не с пивом в руки, а в тренажерном зале с гантелей. Депутаты очень хорошо понимают и поддерживают меня как руководителя спортивного центра. И все мои начинания, которые я предлагаю, депутаты с удовольствием поддерживают. Кроме того, за время моей деятельности депутатом на моем избирательном участке номер 21 начался благоустрой территории. Его никогда там не было, потому что малоэтажки, у меня 8 домов, 2, 3 и 5 этажные дома. Вот. И местные жители поддержали, даже помогают всем, чем могут, для того, чтобы этот процесс шел, продвигался и было красиво. В самом начале, когда начался этот процесс децентрализации, процесс объединения громад, жители поселка были разбиты 50 на 50. Стоит ли, не стоит ли, нам и так хорошо, зачем нам еще кто-то. Вот. Но на данном этапе, когда это все произошло, они увидели, что насколько больше работ проходит, выполняется на территории поселка. Мало того, что есть благоустройство территории, и в спортивном смысле поселок развивается. Не только ювелейный, а и село СТПВ. Буквально вчера на территории села СТПВ были установлены уличные тренажеры. Которых ну, там никогда не было, они не знали, что это такое. Вот. Проведена благоустройство территории возле школы. Там сейчас место отдыха местного населения. Кроме того, в этом году наша команда футбольная играет первенство области, вторая лига, и обратно селищная рада оплатила участие в этих соревнованиях. Это все поддержка депутата, это все поддержка главы селищной рады. Децентрализация – это новые возможности, это новое видение того, что должно происходить в населенном пункте. Не конкретно в одном, а благоустроение полностью территории, даже приеднанной громады до нас. Сейчас приедная громада села Степового посильное участие принимают в этом. Привезли песочек, они раскидали, они это все для них делают. Они видят, что эта децентрализация принесла им какую-то пользу. У них никогда ничего там не проходило. Вот сейчас они видят, они с удовольствием поддерживают селищную раду. Как депутат я вам скажу, что я уже депутат второго созыва, и я вижу, насколько пошла лучшая работа, насколько сейчас выделяется намного больше денег на все сферы влияния селищной рады, то есть это и коммунальное хозяйство. Сейчас делаются проекты по утеплению домов. Сейчас обратно готовится полная реконструкция спортивного майданчика на территории ювелейной средней школы номер 1. Это будет большое искусственное поле, это будет мини-поле, это будет тренажерный майданчик, это будет майданчик для воркаута. И это все дает нам децентрализация, это все дает нам то, что основная масса денег остается у местных советов. Для того, чтобы это все прочувствовать, надо это сделать. Вот если сделают, они поймут, что это действительно хорошо. Я є депутатом ювілейної столичної ради вже третього скликання. І ще минулого скликання, будучи депутатом, я активно агітувала мешканців нашого селища Ювілейне
за об'єднання під час проведення опитання. Тому що я на паперах бачила, що це повинно було дати нашій громаді певні переваги. Переваги ми отримали, такі, на які, мабуть, навіть не розраховували при об'єднанні громад. Якщо у 2014 році дохідна частина бюджету складала 32 мільйони гривень, в 2015 році 60, то в цьому році після об'єднання ми вже плануємо отримати більше 200 мільйонів гривень. Що це нам дає? Звичайно, надходження до бюджету – це дуже добре. Значно виростуть наші видатки, зрозуміло. Тому що ми створили свій власний ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг для населення, свій відділ Державної архітектурно-будівельної інспекції, своїх державних реєстраторів, збільшуємо штат ювілейної селищної ради, виконкому. Все це потребує коштів. Але все це робиться для наших мешканців, тому для добробуту розвитку громади. Куди ми плануємо витрачати отримані кошти? Це, перш за все, наболюча проблема, яка стоїть вже давно перед нашою громадою – будівництво нового дитячого навчального закладу на 220 місць. Тому що черга в нашій ювілейній тільки селищній раді складає 750 осіб. І будівництво зараз у самому розпалі. Зараз ми з вами знаходимося на будівельному майданчику, де можна оцінити масштаби цієї будівлі. Роботи плануються закінчити вже в цьому році. З наступного року 100% наші діти повинні піти в дитячий навчальний заклад. В цьому році планується розпочати будівництво спортивно-оздоровчого комплексу, який розташований буде поряд з дитячим навчальним закладом. Спортивний комплекс з басейном, з тренажерами, з усім, що потребує сучасність для розвитку особистості кожного нашого мешканця селища Ювілейне і нашої територіальної громади. Окрім цих об'єктів, планується капітальний ремонт ліфтів, капітальний ремонт доріг нашого селища, нашої територіальної громади. Реконструкція планується в Степнянці будинку культури, школи, дитячого навчального закладу. Планів у нас багато, але всі вони будуть виконані. І наші мешканці побачать на собі, відчують всі переваги децентралізації. Хочу сказати тільки одне, не треба нічого боятися. Це не просто створити громаду, це не просто почати по-справжньому робити в складі цієї громади, але це потрібно. Наш іншого шляху для селищ, громад нашої країни немає. Аби для того, щоб люди зажили краще, треба йти тільки шляхом децентралізації, шляхом об'єднання територіальних громад. Перш за все, це нам дасть кошти всім, а кошт і менше впливу держави. Тому будемо самі собі хазяєвами, будемо будувати життя своїми власними силами. Дорогою сіліти душі, поэтому нічого не боятися, робити це не просто. Це велике буде навантаження і на новостворену громаду, але це треба робити, тому що це все для людей. Ми присутствуємо на будівництві дитячого дошкільного учебного учреждення, яке рассчитано на 220 місць. Дане дитяче учреждення дошкільне запроектовано з учетом всіх сучасних ДБНов, СанПинов, то есть строительных норм, правил. В нем будут помещения, в которых находятся дети, это игровые раздевалки, санузлы. Эти помещения находятся в трех блоках, которые вот как бы чуть правее. Четвертый блок вот, или корпус, как вы видите, часть его фасада уже выполнена. Это хозяйственно-административный корпус, в котором на первом этаже размещены прачечные, столовая, кухня, медицинские кабинеты, палаты. На втором этаже это больше административные разные кабинеты, канцелянская, заведующий, завхоза, компьютерный класс, соляная комната и тому подобное. Ну, чем садик особенный? Ну, можно сказать, применены все максимально возможные современные технологии, чтобы деткам было комфортно находиться там, воспитателям, обслуживающим персоналу тоже также были
заложены максимально все решения, чтобы обеспечить их производственный процесс с минимальными затратами. Также было по энергосберегающим технологиям применены все возможные мероприятия, это и чтобы наружные стены соответствовали новому ДБНу наружных ограждений, металлопластиковые окна с двухкамерными стеклопакетами и энергосберегающим стеклом одним. И это дошкольное учреждение строится у нас в нашей объединенной территориальной поселковой громаде. Строится оно, наверное, благодаря тому, что у нас произошел процесс децентрализации, как бы изменились источники и направления финансирования, поэтому мы теперь имеем больше, так сказать, финансовый потенциал и имеем возможность строить такие объекты. Благодаря нашему дружному коллективу депутатского корпуса, нашим руководителям в поселковом совете и работникам поселкового совета, их креативному мышлению, что они как бы не просто сидят и смотрят на свои финансовые поступления, а стараются вложить эти деньги, заработанные, в какие-то интересные проекты, чтобы оставить и память после себя, и принести пользу территориальной громаде. И все это, конечно же, благодаря децентрализации. Питание децентрализации досить нове, и пришлось попрацювати дуже багато. Саме з ініціативи президента нашої України, де, до речі, була на зустрічі як представник об'єднаної громади, і зустрічались ми із Ройсманом, і зустрічались із обковим віце-прем'єром. І я хочу сказати, вони надихнули віру в те, що децентралізація дасть позитивний результат. Перш ніж розпочати децентралізацію, ми в кожній громаді провели масове обговорення. По-перше, спочатку з лідерів, авторитетних людей, з тими депутатами, які працювали до цього, почали обговорення питання децентралізації, законодавчу базу вивчили. І я хочу сказати, спочатку боязко, невпевнено йшли на цей шлях. Якась була недовіра, але повірте мені, пройшов час, і ця недовіра зникла. Тепер просто хочеться закликати усіх об'єднуватись і боятися немає чого. Я вам розказую, Верківська громада об'єднує 12 сіл. 4 сільських ради – Поперечненська, Кочерешківська, В'язівоцька і Вербківська. Громада у нас налічує 8400 жителів. Ми – самодостатня сільська рада Вербківська. Приєдналися у нас дотаційні сільські ради – це Кочерешківська і В'язівоцька, Поперечненська, ще більш-менш. Я хочу сказати, що дійсно запущений стан доріг, запущені будинки культури, запущені школи, немає освітлення. І я хочу сказати, що це об'єднання посприяло підняти на вищий рівень саме ці громади. І ми, громада Вербківська, більш переваги віддаємо зразу саме цим селам. Вже починаємо робити освітлення, вже розпочинаємо робити дороги, вже реконструкції проводимо в школах, великі і будинки культури, велика вдячність саме нашому керівництву держави, і не просто говорю просто керівництву, але нам дали підтримку 10,5 мільйонів субвенцій. Саме ці субвенції ми витрачаємо, обговорили з громадою. Першочергово намітили, куди саме необхідно. І от вирішили дійсно школи, адже вікна незамінені є, освітлення, дороги, будинки культури, всі питання, медицина. Буквально всі сфери, де більш занедбані, вирішили витратити туди кошти. Проекти виготовлені, зроблена експертиза і вже почали роботи. Вже почали роботи освітлення, вже почали роботи ремонту будинків культури, адже там в аварійному стані знаходили. Тому я хочу сказати, що от присутні тут у нас і депутати, і старости, ми працюємо як одна команда. Ми, слово «я» немає, ми. Ми виїжджаємо в ті села віддалені, вивчаємо, які претензії, вислухаємо. Ми навіть додумались до того, що путівки малозабезпеченим людям похилого віку, безкоштовні даємо путівки на 16 днів в санаторії. Люди дуже задоволені, надаємо матеріальні допомоги, підтримуємо атовців. Поза увагою в нас не залишаються люди. І це завдяки тому, що мені допомагають старости, що мені допомагають депутати. Ось та команда, я не можу сказати, що ми працюємо в команді з райдержадміністрацією, районною радою. Особливо ось Святослав Євгенович, голова Полтавської районної держадміністрації, взагалі вболіває за нас. Підтримка нас в усьому, і в області, і в районі. Дуже вдячна Офісу реформ. Повірте мені, перші кроки саме вони дали нам впевненість у це. Вони навчили нас законодавчо дотримуватися всіх поступів, які ми здійснювали. Саме Олена Анатоліївна – це людина від Бога. Я дуже вдячна, що вона дійсно нас навчила працювати по-новому.
Хочу сказати, що і закликати всіх не треба боятися децентралізації. Ми на правильному шляху і є результативність в роботі. Правильно вкласти кошти – це треба знати проблеми своєї громади, кожного свого населеного пункту. Там разом із депутатами працює староста. І от вони разом спілкуються з громадами, своїми виборцями, вирішують проблемні питання. І разом уже на виконкомі, на засіданні комісії, на сесії ми приймаємо спільні рішення від громади. Адже депутат-староста – це представник громади, розумієте? Тому ми разом працюємо, і я бачу, що в нас плідна робота і має позитивний результат. Я хочу сказати, що от навіть у нас зразу депутатський корпус зовсім не такий, як був раніше. Він по-новому дивиться в майбутнє. Вони зразу небайдужі. Раніше приходив депутат на сесію, що продиктували, що сказали, підніс руку і проголосували. Зразу депутат має свою власну думку. Він може погоджуватись, він може не погоджуватись. Я хочу сказати, і більше у нас вже молоді. Молоді йде у депутатський корпус. І саме ми прислухаємося до їхніх думок, разом вирішуємо питання, разом з молоддю робимо перетворення в нашій громаді. Я хочу побажати всім впевненості, підібрати собі хорошу команду однодумців і сміло вступати на шлях децентралізації. Дуже багато з'явилося в нас планів. Дивимося вперед на перспективу, приймаємо участь в всіх можливих конкурсах, які в нас існують, місцевого розвитку, обласні, всеукраїнські, ДЕСПРО. Громада показує себе дуже активно і після приходу реформи до нашого села, до наших сіл, жителі позитивно до цього віднеслись і стали більш активнішими. І результат ми бачимо вже по електрифікації сіл, по тому, як робляться дороги в нас, по розроблених нових проєктах по утепленню школи, по ремонтах дитячих садочків, по ремонтах шкіл в селах і сільських селах, які приєдналися до нас. Децентралізація для нас – це позитивний такий досвід в нашій спільній праці. Я депутат уже 5-го скликання. І на сьогодні я депутат Вербківської об'єднаної територіальної громади, але представляю село Кочерешки, Кочерешківської бувшої сільської ради. Ну от, на колись наша сільська рада була дотаційна, а тоді вже, коли вийшов указ президента про децентралізацію, ми одні з перших, наша Кочерешківська на той час сільська рада, почала вивчати цей указ, і ми почали людям доносити, розповідати, що це все краще буде, тому що у нас дотаційна була сільська рада, коштів ми власних не мали для того, щоб що-небудь зробити для свого села. От, і одні з перших, і коли нам запропонувала Вербківська сільська рада запропонувала об'єднатися, то наша сільська рада одна з перших дала згоду, почали збирати ми збори, усі жителі нашого села, нашої громади повністю підтримали пропозицію об'єднання з Вербківською сільською радою. І на сьогодні ми дуже раді. Зокрема, наші депутати, у нас 5 депутатів від села Кочерешки. От ми захищаємо інтереси нашого села, але ми тісно співпрацюємо із депутатами нашої об'єднаної громади. На сьогодні я секретар планово-бюджетної комісії. Усі питання розглядаються у нас колегіально. Усе ми чітко розподіляємо кошти в пропорційному відношенні до кожного села. Децентралізація нам дала дуже багато. Уже на сьогодні у нас здійснено капітальний ремонт вулиць нашого села. На сьогодні ми беремо участь у різних проєктах. І в проєкті ЄС ПРООН, зокрема, ми зовсім хочемо завершити освітлення нашого села. Беремо участь у проєкті обласного по капітальному ремонту спортивного зала. Намічені у нас плани на капітальний ремонт нашого будинку культури Народного дому. Придбання шкільного автобуса, зокрема, для наших діток. Так що планів у нас багато, ми дуже раді, що ми об'єднались, у нас тепер є кошти. І, зокрема, наші жителі дуже-дуже довольні. Коли нам запропонували об'єднатися у Вербківську об'єднану громаду, у нас маленькі села, у нас була
передосторога, знаєте, було таке переживання, як воно буде, що воно буде далі. І це для людей, звичайно, що це логічно, тому що кожна людина чогось нового завжди сприймає, боязко сприймає. Але вже коли ми об'єдналися, звичайно, з людьми була проведена теж робота велика, людям пояснювали, що дасть ця об'єднана громада. Люди в основному боялися, що про маленькі села забудуть. У великій об'єднаній громаді маленькі села забудуть. Але це не так. З об'єднанням у нашу Вербківську об'єднану громаду ми всі, наші жителі наших сіл, відчули, що дійсно про нас не забули. Що кожен раз всі проблеми, які б тільки не були, а це у нас нагальна проблема, це є вода. Тому що ці села дуже погано забезпечені питною водою. Все це вирішується. І люди дуже вдячні, що це, що ми такі, що є така громада, і що ми, так сказати, не помилилися, а об'єдналися, відчули покращення настрою людей. Це перше. Люди дійсно дивляться у майбутнє, і вони дивляться з таким у світле майбутнє. І ми сподіваємося, що це світле майбутнє, звичайно, буде дуже скоро. Вивчивши ту пропозицію і ті плани реорганізації держави в цілому, що запропонував президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Павлоградський район один із найперших, можна сказати, втілився в цю роботу. Робота проведена дуже велика. Спочатку було вивчення документів, детальне вивчення документів. Потім була проведена робота, немала робота і чимала робота з депутатами місцевих рад, районної ради, місцевих рад. Адже треба було довести людям, що це таке і для чого воно робиться. Скажу одне єдине, що ця реформа в ряду інших таких обставин спізнилася практично на 20-25 років. Це треба було розпочинати ще раніше. Дуже багато, коли розпочали програму реалізації децентралізації, дуже багато часу було витрачено на поїздки до Польщі нашими делегаціями, делегаціями і з обласного рівня, а також наші були представники депутатів районного рівня до Польщі. Адже їх досвід найближчий до нас і самий, напевно, такий нам приємлемий. Наша делегація виїжджала до Польщі, вивчала їхню ситуацію. Поляки приїжджали до нас, розказували, виступали перед громадами, перед людьми, розказували, як в них ведеться робота, як вони розпочинали децентралізацію в своїй державі, як вони проводили ті чи інші реформи і до чого вони дійшли. Самими головними реформами на сьогоднішній день при децентралізації, ви знаєте, це освітня реформа і реформа медицини. Це те, що є майбутнє для загалом не тільки для України, для кожної держави. Акценти були розставлені над освітою і над дошкільною освітою. Пріоритети, в чому їх пріоритети, чому треба йти іменно таким шляхом. І ми знаємо, що на сьогоднішній день продовжується слідуюча реформа, це освітня реформа, одна з головних реформ. Тому що майбутнє за нашими дітьми, за наукою, і маючи такий потенціал науки, як в Україні, то ми повинні досягати ще вищих висот, не стоять на щаблі низькому. Що стосується об'єднаних громад. Було розглянуто питання об'єднання Павлоградського району на три громади. Це Вербківська, Богданівська і Межирівська громада. Був прийнятий перспективний план об'єднання депутатами районної ради. І розпочато було процес об'єднання цих громад. Об'єдналася Вербківська громада в одну громаду. Це біля 9 тисяч населення. Об'єдналась Богданівська громада, це біля 8 тисяч населення. Об'єднали вони навкруг себе Вербківська громада, 5 сільських рад. Це Привовчанська, Вербківська, Візівоцька і Кочеришківська. Богданівська громада об'єднала 3 сільських ради, це Новоруська, Новодачинська і Богданівська. Таким чином ми подали документи, вчасно все зробили, подали документи на затвердження обласної ради, на Кабінет міністрів, і ми ці дві громади об'єднали. Процес об'єднання Межирської громади, що було заплановано, трошки затягнувся. Дещо люди, може, частина 3 сільських ради вивчили ситуацію, були готові
об'єднуються, це Карабінівська, Булахівська і Межирівська громади, а Привовчанська, Богуславська і Троїцька в процесі також ще обговорення. Хочу сказати, що в цьому році ми знову відновлюємо процес обговорення цих громад, доносимо до людей вже на базі тих громад, які ми об'єднали, що вони, до чого вони піднялися, до якого рівня, якими вони ресурсами володіють і як вони їми розпоряджаються. Так що у нас розпочати ще процес об'єднання громад не закінчився, він продовжується. Я думаю, що ми в цьому році ще доб'ємося деяких результатів і зможемо об'єднати ще одну громаду. В такому випадку буде об'єднано нас повністю Павлоградський район. Що стосується подальшого після об'єднання, ми вже будемо діяти згідно тих законів, які ми маємо. Сам процес об'єднання пройшов в двох громадах. Кошти надходять, кошти розподіляються, депутати споряться, але знаходять одну єдину думку, розподіляють правильно свої можливості, що виділяється на навчання, на науку, що на медицину, що йде на дотації і так далі. Але ж є такі, що й не зрозуміли, що це за процес. Є такі. Не кожна людина думає одинаково. Хтось привик жити по-старому. І йому не хочеться нічого, ніяких змін, він би так і сидів би заскорудло в своєму панцирі, і аби йому було добре одному. Але ж ми сьогодні не маємо права, це преступно буде, якщо ми будемо думати тільки про себе. Майбутнє нам диктує, що треба змінювати, щоб треба щось покращити, треба щось змінити. А що іменно? Що ми можемо покращити? Систему управління, систему розподілення і систему впливу не кожного депутата в процес життєдіяльності свого району або своєї громади. І якщо ми, це вже сьогодні виходить, якщо ми вже до цього рівня доросли і можемо, і вже розподіляємося, то я вам хочу сказати, що процес розпочато і зроблено правильний. На сьогоднішній день місцевий депутат не просто депутат для галочки або посидіть, похизуватися собою, який він гарний, а депутат, який мусить думати, думаючий депутат. Депутат, який думає, а які кошти ми запрацюємо, якщо організуємо ту чи іншу роботу? А як ми ці кошти розподілимо? А як вони будуть працювати на майбутнє? А чи треба нам то до дороги, чи дорогу будувати, чи нам треба навпаки розрушити дорогу, побудувати ще щось? І так далі. Ці процеси йдуть. І ми бачимо, що депутати місцеві, депутати сільських рад в тих об'єднаних громадах, вони вже працюють, як настоящі справжні хазяїни своєї місцевості. Що стосується для району і в цілому для Павлоградщини? Зазвичай консерватор би сказав би це погано. Чому? Тому що з нього прийде час, знімуть корону, віднімуть якісь повноваження, він втратить якісь важелі, він втратить, може, якесь положення десь, незрозуміло де. Але ж підходимо по-державному, підходимо з рівнем думаючого державного керівника. А це час вимагає цього. Ми хочемо цього чи не хочемо, цього час вимагає. Уже не та корона, яка сьогодні буде у того чи іншого голови адміністрації чи голови районної ради, а корона, яку буде нести держава і держава Україна. Оце саме головне. І з якою короною нас прийме світ? Консерваторів чи прогресивних молодих людей? Думаючих людей, думаючих за завтрашнє майбутнє для нашого покоління. Адже ми маємо сьогодні, ми доказали всьому світу, що ми мали, але почали втрачати самий кращий розвиток по управлінню праці. Наука доказала те, що із капіталістичних держав до нас їхали навчатися управлінню. Було. Наші ракети, наше машинобудування, наша металургія. Ми втрачаємо те лідерство лише тому, що хтось не хоче змінюватися під життя. А життя того вимагає. Процес життя вимагає змінитись. Не можеш змінитись, відійди в сторону. Хай тебе історія запам'ятає, яким ти був.
Дай дорогу тим, хто хоче реформуватися, які хоче розвиватися. І ми маємо на сьогоднішній день Павлоградщину одну із таких районів реформаторів, районів потужних. Ми маємо непоганий бюджет. Хоча я вам скажу, що нелегко залишилось району. Об'єднані громади забрали 70% наповнення бюджету на себе. Вони розподілили ці кошти між собою, розподіляють. А це пів району і забрали 70% ресурсів. А 50% району, тобто половина району, залишилась 30% відсотком. Але життя так сьогодні може повернутися, що громади, які об'єднаються в нову громаду, вони почнуть думати, як заробляти кошти. Це саме головне. От. І як їх, а потім вже ж їх і розподілити. Тому що закон про децентралізацію каже, що кошти, які ви будете використовувати, які будуть заробляти, ви будете їх залишати у себе. Це непогано. Коли ми розмовляли із представниками польської організації, делегації, то вони сказали, говорять, те, що ми робили протягом 9-10 років, реформи проводили у себе, ви зробили за 2 роки. Це неможливо. Но ви це зробили. От. Значить, є потенціал, є бажання, саме головне. Про децентралізацію сьогодні такі думки. Потрібно об'єднуватися. Сьогодні ще в нас не об'єднано 6 сільських рад. І в кожній сільській раді є доходна частина бюджету. І ця доходна частина бюджету, вона сьогодні складається по-різному. Так як ми не сільська рада не самодостатня, але серед цих 6 сільських рад є самодостатні ради. І я так думаю, коли об'єднаємося і нам держава трошки допоможе, то буде це простіше буде фінансування, простіше буде остануться в сільських радах старости. Це об'єднання, я думаю, що тільки будуть плюси. Сьогодні, вивчаючи об'єднані громади, ті, які об'єдналися в нашому Павлоградському районі, 2 об'єднані громади, це Верхівська об'єднана громада, Богданівська. Я сьогодні наблюдаю, читаючи газети, і дивлюся, там дуже у їх вже сьогодні зроблена документація, документи зроблені на велику кількість проєктів. Асфальтується, все робиться, освітлюється, держава допомагає, на кожного жителя виділяє якусь суму грошей, які будуть використовуватися для благоустрою на користь цих усіх громад. Що стосується, моя думка, що стосується малих, складається враження, що малі села будуть таке, мол, загибнуть. Я думаю, що не загибнуть. При хорошому хазяїні, при хорошому голові громади, а малим селам будемо уділяти навіть більшу увагу, чим центральній усадьбі. У наша центральна усадьба, вона і так сьогодні підремонтована. Що стосується робочих міст, я думаю, що далі будуть більші важливості інвестиції, може якісь будуть появлятися робочі міста. Ну, плани, проводимо сьогодні роботу, провели сесію, працюємо з цими громадами, працюємо з людьми. Я думаю, що до кінця року нас буде об'єднана Межирідська громада. Проведемо вибори, вибори голови громади проведемо, а далі проведемо вибори старост. На даний час земельні ділянки, які знаходяться за межами населеного пункту, ними розпоряджається адміністрація. Посадки, які є на цій території, сади, ліси – це все належить до компетенції державної адміністрації. При об'єднанні громади пріоритетом буде те, що ми будемо господарювати самі і вирішувати всі питання стосовно того, які в першу чергу нам треба буде приймати питання. По-перше, я хочу сказати, що ті люди, які об'єдналися в громади, вони з такою гордістю кажуть, а ми в громаді. Тобто в них вже міняється світогляд, ну, з позиції ось такої.
Далі відносно медицини. Якщо ми проаналізували, як ми мали які фінансові доходи до того, як люди об'єдналися, і до того, як це було, то тоді було десь у нас, ось навіть взяти таку статтю, як медикаменти. У нас було десь 7 гривень 2 копійки. На сьогодні 22 гривні 83 копійки на медикаменти, на мешканця. Це вже різниця дуже важлива. Далі, завдяки громади не тільки нам дають субвенцію, ну і сучасує механізм передачі на центр, але й вони дають ще і доходи нам. Ми зможемо закривати всі енергоносії. У нас збільшилась кількість коштів на пільгові рецепти. У нас покращилось фінансування медикаментів. У нас покращилось фінансування того бензину, тому що ми прив'язані до сільського мешканця. У нас на території 39 сіл. Ось і нам треба їх об'їжджати, обслуговувати виклики. В цьому ми не бачимо зразу чогось такого, щоб дійсно що покращилось. У нас зразу мотивація медичного персоналу. Ну, це мені здається, що це саме головне. Тому що кажуть, а що ви з цим лікарем зробили? А той лікар став краще робити. Він більше ходить додому, він запрошує до себе до амбулаторії, тому що у нього мотивація. Він отримає, якщо він працював непогано, і він, і медична сімейна сестра отримують дотації в плані премії. А це дуже цікаво. Гривня – це велике діло. Що це позитивне? Що ще негативне, я читаю ось в тому, що ще чинне законодавство, трохи воно, звісно, не в деяких пунктах воно не співпрацьовує. І не дуже погано, мабуть, те, що для громад новостворених треба, мабуть, робити якісь інститути, готувати фахівців, тому що їх зразу важко. Ну, це не тільки стосується медицини, це стосується... Ну і тому, що ось тут же є таке питання, що ось треба все роздати на громади, все розбіглися, все. Я розумію, є закон, що ну, то, що люди ходять в білих халатах, і лікар, і медсестра, це чи не це саме головне. Тому як для того, щоб воно все це робилося, і щоб воно це двигалося, щоб воно були всі питання закриті, для того у нас і ми були в пілоті, ви знаєте, да? Що були створені центри, які об'єднують час. І зразу його роздати, це привести в нікуди, будемо говорити так. Тому центри все одно повинні бути, і тому як всі ці амбулаторії, опять-таки, якщо їх віддавати, це треба які кошти на оформлення ліцензії, на медичну практику, на наркотичні, на акредитацію. Ну і дуже таких багато питань, що в новостворених громадах таких фахівців просто за громадами майбутнє, і що нема проблемних питань, є неприйняті рішення. Саме основне в освіті – це надання якісних освітніх послуг населенню. Для цього, звичайно, треба, щоб була оптимальна мережа навчальних закладів. В районі от, ця робота проводилася дуже так послідовно і повністю так серйозно. Чому? У нас зараз в районі немає ні одної малокомплектної школи. Найменша школа, якої 40 учнів, вона знаходиться в сусідній громаді в Богданівській. Тобто в районі всі школи мають більше або біля 100 учнів. Це вже такий великий крок. Але якісні освітні послуги, щоб були, необхідно, щоб було профільне навчання обов'язково в старшій школі. При кількості учнів 100 чоловік в школі – один клас в паралелі. І профільне навчання не зовсім можна організувати. От уявіть, в школі є або універсальний профіль, або математичний, або природничий, або мовний. Все, іншого немає. Якщо дитинки потрібно вивчати математику трошки глибше, то вона просто не має цієї змоги. Хтось один профіль – це дуже мало. Тому завдання освіти, реформування освіти, полягає в тому, щоб у нас в старшій школі обов'язково були кілька класів паралелі, щоб можна було вибрати кілька профілів, і тоді кожна дитина буде отримати якісне навчання по тому профілю, який потрібен для вступу до вищого навчального закладу, для навчання подальше, для подальшого життя. Оце саме головне в освіті взагалі. Створення опорних шкіл, воно зараз трошки, ну, не зовсім найкращий варіант. Чому? Тому що нормативні бази – це
загалом немає. І ще немає нового закону про освіту, про загальну середню освіту. Функція опорної школи, принцип роботи опорної школи і філій не зовсім прописаний законодавством. Але я вже говорив про те, що Павлоградський район системно працює. У нас ще в 11-му році створений освітній округ, в який входить кілька шкіл. І зараз розширення його роботи – це от один з пріоритетів напрямку розвитку освіти в нас в Павлоградському районі. Що мається на увазі? Вибирається одна опорна школа, яка буде школою першого-третього ступеня. І всі інші школи, які будуть входять в освітній округ, вони школи першого-другого ступеня. Старшокласники матимуть змогу отримати якісну загальну середню освіту на базі одного навчального закладу. Оце перший пріоритет. Запланована у нас на найближчим часом у нас відбудеться сесія районної ради, яка одним з основних питань цієї сесії буде оптимізація мережі. Знаєте, закриття – це не той шлях, яким потрібно йти, а оптимізація – це зовсім інший шлях. Якщо потрібно, припустимо, нам в сусідньому селі от Булгівки зробити ще одну групу в дошкільному закладі, але немає можливості, то простіше зробити навчально-виховний комплекс і при ньому відкрити ще одну групу. Тобто є кілька варіантів, в яких буде враховано побажання і населення, і дійсно кінці-кінці будуть надані якісні освітні послуги тим же дітям, які будуть навчатися. Проблеми одні. Знаєте, говорять про те, що от моя дитина, вона повинна навчатися в цій школі, яка знаходиться поряд з моїм будинком, і вести в сусіднє село дитину, якій вже 10-11 клас, яка вже зовсім дитина, 16 років, страшнувато батькам. От ми зараз працюємо над тим, що треба переконати батьків в тому, що, в принципі, по великому рахунку, навчання в сусідньому селі з нормальним підвозом по нормальній дорозі на нормальному транспорті – це не є проблемою взагалі-то. Це дуже складно, звичайно, особливо мами, вони ж дуже переживають за своїх дітей. Тому оце наш основний пріоритет нашої роботи. До Павлоградської районної ради обрано 34 депутати. Майже дві третини вперше обрані депутатами, тобто не мають досвіду роботи депутатської діяльності. І тому перше завдання, яке ми поставили перед собою, це навчання наших депутатів. Проводили різні форми навчання, це і семінарські заняття, і надання методичних матеріалів. Дякуючи Офісу реформ, ми змогли скористуватися електронними посібниками щодо роботи депутатів, їхніх повноважень, їхніх обов'язків, прав. Но саме головне, на що ми ставили увагу, це питання децентралізації влади. І на сьогодні 7 депутатів навчаються, проходять дистанційне навчання за сприянням Офісу реформ, Державного інституту управління нашого Дніпропетровського, проєкту ДЕСПРО «Підтримка децентралізації в Україні». Тобто депутати вже після цього дистанційного навчання зможуть розказати іншим про ті питання, які потрібні нам спільно вирішувати. З наших 34 депутатів, 18 – це депутати вже об'єднаних громад Вербської і Богданівської сільських рад. Тобто ці депутати ще з проведення виборів вже мали досвід процесу проведення об'єднання громад. На сьогодні вони спільно з сільськими депутатами, сільськими головами працюють уже над питаннями становлення цих об'єднаних громад. Тобто цей досвід, він дуже цінний для нас, цінний для депутатів тих сільських рад, які на сьогодні проходять процес об'єднання. Це роз'яснювальна робота, це робота з виборцями. На сьогодні ми проводимо зустрічі з виборцями, з мешканцями наших сіл. І в цих зустрічах активну участь приймають всі ці депутати, які і мають досвід, і які не мають досвід, але мають свою точку зору щодо цього питання. І я можу запевнити про те, що наш депутатський корпус Павлоградської районної ради зробить все, щоб вимоги законодавства щодо децентралізації влади в нашому районі пройшли якомога позитивніше, так як вимагають закон і наші вищі органи влади.
Громада у нас не маленькая, насчитывает почти 8 тысяч населения. Много проблем, много вопросов, большая территория. 9 сел мы сейчас охватываем, и везде нужно внимание. Конечно, в большинстве внимания требуют сейчас те села, которые были отдаленные, которые были на дотации. Это Новодачинского сельского совета и Новоросского сельского совета. Но направление нашего головы таким образом и выбрано – поднять эти села, привести их в более соответствующий вид. Может быть, Богдановка немножечко и теряет, как село огромное, большое, по своим финансам по этому поводу. Ну, такое направление выбрал наш депутатский корпус во главе с Алексеем Григорьевичем, чтобы людям помочь тем селам, которые были много лет брошены и не имели своего бюджета нормального, поднять эти села, помочь им благоустроить их территорию, дороги и все прочее. И в этом направлении мы уже начали работать. Мы видим преимущество в том, что мы объединились, мы получили уже больше бюджет на данный момент, поддержку нашего правительства, нашего государства в финансировании некоторых наших проблем, наших проектов. И в этом, я думаю, большое преимущество. Мы увидим результат в конце года. В сельском совете работает очень грамотный состав бухгалтеров, экономистов, которые направляют всю свою работу на удовлетворение нужд нашей громады. Спасибо государству за то, что нам выделены достаточно неплохие деньги. Мы получили еще деньги из госбюджета, около 9 миллионов. Под каждую копейку этих денег создан проект или определенная программа. И эти деньги целевые, и мы их тоже можем использовать именно на ту программу, под которую они положены. Как глава председателя бюджетной комиссии, занимаемся, непосредственно работаем с аппаратом бухгалтерии, объезжаем громаду, население наше. Вот буквально неделю назад мы объезжали села, которые нам стали подчинены, то есть Новую Дачу, Новодачинский сельский совет, Новорусский. Люди, общались мы не только с руководящим составом, клубных работников, библиотекарей, просто с людьми общались, просто по улице. Никто не сказал ни одного плохого слова в наш адрес. Все благодарны голове нашей громады. Хочу сказать, что голова громады стоит на очень хорошем, твердом месте. И голова у него на месте. И уделяет внимание всем абсолютно людям. В 6 часов утра, смотрю, уже машина поехала. То есть уже голова села объезжает. Оказываем помощь материальную людям. Приоритет у нас, конечно, очень тяжело больные, онкобольные, и по возможности оказываем тем, кто в этом нуждается. Если наш сельский совет имел такую возможность ранее, до громады, оказывать людям помощь, то дотационный Новорусский, Новодачинский сельский совет вообще этого не имели. Поэтому люди довольны очень-очень. С какими вопросами люди обращаются? Все мы стараемся разруливать, решать. Освещение, дороги, ремонт школ, помощь садикам, в том числе не нуждаясь, помощь школам, зарплаты работникам громады. Все люди, которые работали в тех сельских советах, все трудоустроены, ни один человек не брошен на произвол судьбы. Все трудоустроены, все работают. И создаются проектно-сметные документации на дороги, на асфальтирование, на отсыпку, на водоотвод, у нас же подтопление, то есть на те нужды, которые необходимы для людей. Я считаю, что децентрализация дала нам очень многое. Мы сами распоряжаемся своим бюджетом и направляем его на то, чтобы людям жить было лучше. Я очень благодарен президенту. Децентрализация, я считаю, одна из важнейших в моей жизни. Я просто счастлив. Когда мы объединились, нас первыми выступили инициаторами, Богдановка, Новодачинский, Новорусский сельсовет поддержал. Мы провели сессию. Немножко мы приоритет отдали отдаленным селам. Как говорят друзья, на заброшенной Новой Руси мы сделали уже 70%. И средства выделили 70% на Новодачинский сельсовет. Мы начали возрождать отдаленные села. Потому что когда я проехал по этим селам, я увидел ад. Я выбрал время тогда, когда после дождя я сел на джипика, мы дважды загрузили. Там невыносимо. Это ад. Вы знаете, дорог никогда не было. Сейчас начинается отсыпка.
Я думаю, это правильный путь, выбранный нашим государством. Хотелось бы немножко, чтобы нам земли, когда передадут 36 тысяч полностью громады, тогда немножко мы полностью будем хозяева. ЦНАП уже создан, дорога уже сделана у нас на 3 миллиона, асфальт, у нас было телевидение снималось. Переводим, готовим к осени, переходим в новое здание сельской рады. Хотел бы поблагодарить Тертышу Елену Анатольевну, у нас связь держит непосредственно секретарь. Я изредка созваниваюсь, непонятный вопрос, она благодарность ей большая. У нас все получается, мы одна из лучших громад, мы так и будем держать. Деньги у нас очень огромные, я не буду говорить сумму, но мы живем в достатке на данный момент. Если у нас учителя, зарплата немножко повышена, зарплата учителям. Из питания усиленные детские кружки у нас будут организованы после школы. Ну, я доволен. Население поддерживает депутатский корпус. Вот в этих начинаниях мы как монолитом идем. Но я лично доволен политикой данного времени. Строим детские площадки, делаем танцевальных, два танцевальных зала. Создаем культуру, досуг. Я хочу, чтобы счастливо мы жили вместе с нашими детьми здесь, в селе. Не знаю, я здесь родился, вырос, и я думаю. Говорить только надо об одном, только хорошем. Надо идти на объединение громад. Это будущее, будущее да, за децентрализацией власти. Это, я считаю, успех. Я его вижу сейчас и наяву.